Президент підписав закон, який повертає прозорість у систему оборонних закупівель. Він набув чинності 24 березня. Закон допоможе навіть під час війни відстежувати, як витрачаються бюджетні кошти для забезпечення українських військових. А це не малі суми. У 2023 році фінансування сектору безпеки та оборони перевищить 1 трильйон гривень. Чому цей закон потрібен? На час дії воєнного стану військові закупівлі були виведені з-під дії законів про оборонні та публічні закупівлі. А де немає прозорості, є можливості для зловживань. У середині січня журналіст Юрій Ніколов оприлюднив дані про те, що Міністерство оборони України закуповувало харчі для Збройних сил України за завищеними цінами. Вартість найбільш ходових продуктів виявилася завищеною подекуди у 2-3 рази. До прикладу, Міноборони законтрактувало яйця по 17 гривень за яйце, тоді як роздрібна ціна у магазинах Києва – близько 7 гривень. Договір із фірмою-прокладкою, яка мала втридорога годувати армію, уклали на 13 мільярдів гривень. У Національному антикорупційному бюро повідомили, що знали про зловживання ще до публікації матеріалу у ЗМІ і відкрили кримінальне провадження. Відповідальних за скандальні закупівлі заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова та директора профільного департаменту Міноборони Богдана Хмельницького звільнили. Після цього обом фігурантам справи оголосили підозри про закупівлю продуктів та амуніції за завищеними цінами та арештували з правом внесення застави. Але покарання винних – це лише половина справи. У ситуацію втрутились народні депутати від «Слуг народу», «Голосу» та «Європейської солідарності». Вони зареєстрували проєкт закону, що мав повернути прозорість в усі оборонні закупівлі, окрім тих, які стосуються зброї та засекречених придбань. Як працювала система закупівель до набуття чинності цього закону? Під час воєнного стану процедури законів про оборонні закупівлі та про публічні закупівлі не діють. Міністерство оборони може не повідомляти про те, як розподіляє кошти, а звіти про закупівлі стануть обов'язковими до публікації лише через 70 днів після закінчення воєнного стану. Що змінилося зараз? Публічною стане інформація про вартість товарів та кошторис послуг оборонного призначення, які будуть укладатися після 24 березня. Також закон зобов'язує розкрити інформацію про закупівлі, які здійснювалися з 24 лютого 2022 року. В обох випадках закритою для загалу залишаться лише документи про закупівлю зброї або ті, що складають державну таємницю. А от парламентський комітет з питань національної безпеки може отримати будь-який контракт Міноборони і переглянути його. Щоб не було спокуси завищувати кошторис у кілька разів, Кабмін визначатиме приблизну ціну на їжу, яка відповідатиме ринковій. Якщо вартість закупівель перевищуватиме 200 тисяч гривень за товари та послуги або 1,5 мільйона гривень для робіт оборонного призначення, замовник має оприлюднити звіт про договір впродовж 10 робочих днів. Систему державних закупівель під час війни необхідно змінювати, щоб максимально ефективно використовувати ті ресурси, які має держава. Цей закон не стане чарівною паличкою, яка миттєво вичистить усі військові закупівлі від корупції. Проте ухвалені зміни створюють умови для публічного контролю над процесом та підзвітності. Тому шансів, що під час війни укладуть сумнівний договір і ніхто цього не помітить, стане значно менше.